теплопостачальні підприємства області продовжують встановлювати когенераційні установки, що підтримує енергосистему в разі необхідності. Про це, зокрема, йшлося у межах проєкту «Діалог влади та бізнесу». Ми, перш за все, входимо в осінньо-зимовий період, але динаміка обстрілів Російської Федерації не вщухає. Зимою період надскладний, тому що споживання збільшується, само собою дефіцит в енергосистемі залишається. Частина когенераційних установок, які впроваджені безпосередньо, наприклад, в місті Хмельницькому, вони спрямовані для забезпечення потреб теплопостачання населення. Інша частина когенераційних установок, які, до речі, працюють на біогазі, вони спрямовані для підтримання єдиної енергетичної системи.